Будь-яка пандемія починається з нульового пацієнта, тобто з першої людини, яка захворіла і поширила хворобу далі. Якщо його вчасно ізолюють і визначать його контакти з іншими людьми, епідемії і зовсім можна буде уникнути. Якщо ж ні, ймовірно розпочнеться великий спалах. Здавалося б, якщо епідемія вже почалася, навіщо шукати нульового пацієнта? Проте знайти його все ж дуже важливо. Це допоможе зрозуміти, де і як саме з'явився перший випадок, якими шляхами і як швидко поширювалась хвороба, та, власне, чому почалася епідемія. Ця інформація допоможе попередити наступні спалахи та зрозуміти механізми поширення. Знайшовши цього нульового пацієнта, можна отримати відповіді на запитання, власне, коли, чому почалась епідемія, ну і як вона почалась. Тобто від кого цей самий пацієнт отримав, ну, від кого заразився, власне, цей нульовий пацієнт. Зазвичай нульових пацієнтів шукають шляхом генетичного аналізу та відслідковування контактів хворих. Проте у деяких людей захворювання може проходити безсимптомно, і вони стають так званими суперпоширювачами. Це означає, що ці люди не знають про те, що є носіями, але все одно поширюють хворобу. Чим більше контактів у таких носіїв, тим більшу кількість людей вони заразять. Найвідоміший приклад нульового пацієнта-суперпоширювача – тифозна Мері. Це прізвисько дали кухарці Мері Мелон у Нью-Йорку у 1906 році. А все через те, що саме з неї почався спалах черевного тифу. Лікарі прослідкували, що в кожній родині, де працювала Мері, починалася хвороба. Хоча сама Мері не хворіла і заперечувала свою причетність до зараження. Однак деякі науковці проти виявлення нульового пацієнта, адже розкриття імені призводить до звинувачення та стигматизації людей. Так, наприклад, канадського бортпровідника Гаетана Дугаса у середині 80-х визнали нульовим пацієнтом епідемії СНІДу у Північній Америці. І лише три десятиліття потому вчені виявили, що в нього не міг бути перший випадок хвороби. Дослідження 2016 року показало, що вірус потрапив до Америки набагато раніше, ніж вважалося. Проте демонізація Дугаса продовжувалася 30 років, навіть після його смерті.